Без новорічних подарунків і святкувань залишились кропивницькі школярі. Підприємці Кіровоградщини мітингували у столиці та вітамінні суміші для військових готують волонтери в обласному центрі. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Не впоралися із кермуванням та злетіли у кювети. Такими є наслідки першого снігу на території області. Троє водіїв протягом минулої доби стали заручниками негоди. Витягувати автівки постраждалих довелося рятувальникам. Складними виявилися ділянки доріг в Олександрійському, Новоукраїнському та Кропивницькому районах. Це відбувалося поблизу села Веселе Олександрійського району, поблизу села Захарівка Новоукраїнського району та у селі Високі Байраки Кропивницького району. За новою схемою руху курсуватиме маршрут на таксі номер 274 у Кропивницькому. Маршрут продовжили від площі Богдана Хмельницького до автостанції номер 1. Їхатиме громадський транспорт вулицями Велика Перспективна, Шевченка, Кропивницького, Полтавська та провулком Об'їзний. На маршруті 8 автобусів, курсуватимуть вони з інтервалом у 15-20 хвилин. Власника маршруту, це ФОП «Баркар». Він звернувся староста селища Нове Денисенко Сергій Павлович. З приводу того, що потрібно додатково завантажити 274-й, який працює у режимі маршрутного таксі, звичайний режим руху, той, що обслуговує КП «Електротранс», ми не чіпаємо. Не здали у фонд класу, не матимете новорічних привітань. У Кропивницькій школі розгорівся скандал серед батьків-другокласників. Багатодітній матері комітет пригрозив, якщо не здасть щомісячні класні внески за півроку, її доньку не вітатимуть з Миколаєм. Мати другокласниці пояснила, не сплачує шкільні побори принципово, адже вони заборонені. Втім, подарунок купити своїй дитині погодилась, аби та не відчула себе ізгоєм. Доводів ображеної матері батьківський комітет не почув, натомість перетворив ситуацію на цькування. Чим закінчився конфлікт, розкаже Юлія Бабак. Доброго дня, шановні батьки! На День Святого Миколая планує подарунки з фондів. А на Новий рік будемо здавати. Хто не здає фонд, вибачайте. І три крапки. Намік поняли, типа. Інші батьки не можуть здавати на подарунки для всіх діток. З такого повідомлення почалося спілкування у батьківському чаті мами другокласниці Вікторії Мумиги. І оскільки жінка єдина в класі, хто навіть під тиском батьківського комітету відмовляється здавати гроші до фондів, зрозуміла ця погроза для неї. От я не розумію, на що. Взагалом, за що мене цькували, то якоби ці фонди на туалетний папір, на бумагу і на мило. 50 гривень на місяць Вікторія принципово відмовлялася платити, адже знає про заборону поборів, що діє у школах Кропивницького. Окрім цього, родина має і скруте фінансове становище, адже виховує 4 дітей. Тому погодилася здати гроші лише на подарунок, аби її доньку на свято Миколая не принизили в класі. І як багатодітна мати не намагалася пояснити батькам свою позицію, всі одностайно в чаті Віку зацькували. Це на моє перше повідомлення, ввічливе повідомлення, вона відповідає принципом. Віка, ніхто окремо здавати подарунки не буде. Не здаєте фонди, будете без подарунку. Ніхто за вашу дитину платити не буде. Я думаю, у вас є така можливість. Вони думають, вони не знають, вони думають. Вони вже зразу рішили, що в мене все є. Просто ви звикли ховатися за своєю багатодітністю. Вони навіть не знають, що вони порушують закон, а просто я ховаюся за багатодітністю. У розпачі Вікторія звернулася до громадськості. Обурливий пост переписки виклала в мережі. На ситуацію відреагували фахівці. Цькування матері юристи розцінили як булінг. За нього передбачено адміністративне покарання, штраф більше 3000 гривень. Притягнути до відповідальності винних, кажуть, буде нескладно, тому взялися Вікторії допомогти. До її 8-річної доньки Каріни активісти прийшли з подарунками, адміністрації школи вручили символічний туалетний папір. Жінку підтримка розчулила. Я вам обіцяю, сьогодні-завтра ми направимо вам офіційне звернення від батьківської ради Кропивницького до директора закладу, до начальника управління освіти, до освітнього омбудсмена і в поліцію про вимагання з мами коштів. В школі ж пообіцяли в ситуації розібратися. Адміністрація про конфлікт батьків також дізналася з мережі. І туалетного паперу у нас всього достатньо. Звичайно, якщо це буде так, як ви сказали, то
Звичайно, осторонь ми також не залишимося. А скажіть, будь ласка, взагалі практикується в вашій школі збір фондів класів? Ні, ні. То серед батьків, я не можу за батьків, розумієте, відповідати. За тиск та цькування в чаті батьки не готові відповідати. Зокрема, жінка, що погрожувала залишити дитину без новорічного подарунку, від обов'язків голови комітету відхрестилася. Про збори. Дзвоніть батьківському комітету тоді. Другого Б-класу, а ви хто? А просто допомагала батьківському комітету з закупкою жилеток і з закупкою зошитів на англійський язик. Ну, дивіться, ваше повідомлення було про те, що ті, хто не здають фонди, подарунки не отримають на Святого Миколая, правильно? Ситуацію другого Б-класу детально вивчатимуть в управлінні освіти, а поки, аби не допустити інших конфліктів, роздавати будь-які подарунки до новорічних свят заборонили у всіх школах Кропивницького. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Перевести на дистанційне навчання школярів планують у Кропивницькому, якщо епідситуація погіршиться. Про це повідомила начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. За її словами, через велику кількість хворих вчителів та дітей стаціонарне навчання можуть проводити не у всіх закладах освіти. Дане питання розглядатимуть в міській раді після 14 грудня. 28 грудня піти на канікули і за місяць, щоб зменшилася кількість захворювань і наших дітей, і наших працівників закладів освіти. Разом з підприємцями усієї України мітингували в урядовому кварталі у столиці і підприємці з Кропивницького. У Верховній Раді сьогодні розглядали законопроєкт щодо введення обов'язкових касових апаратів для ФОПів. Точно Кропивницький був, Катерина точно їхав. Количество людей, я не знаю, мне трудно оценить, было очень много людей. Мы все пошли к Верховной Раде, там все встречали депутатов и давали им такие листовочки, чтобы не голосовали за закон. В результаті Верховна Рада відтермінувала введення касових апаратів для ФОПів до 1 січня 2022 року. Виставку, присвячену проблемі домашнього насильства, розгорнули в Кропивницькому. Організували її громадські активісти та патрульні. На площі біля міської ради презентували 8 світлин, з них утворили кубічні фігури. Вони символізують 4 стіни дому, в яких жертви насильства часто опиняються сам на сам зі своїм кривдником. Так, активісти намагаються привернути увагу кропивничан до необхідності створити у місті притулок для жертв домашнього насилля. Триватиме виставка до 4 грудня. Ми представляємо виставку, яка називається «За зачиненими дверима». Тому що домашнє насильство – це дуже латентний такий злочин, який відбувається тоді, коли квартири, двері зачинені, і ніхто не знає, що там відбувається. 4 види домашнього насильства, ну, взагалі існує. Ну, ми про сексуальне насильство ми не говорили тут, тому що це ж таке публічне місце. Челендж до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом влаштували кропивничани в соцмережах. На камеру вони роблять тест на ВІЛ, діляться своїми враженнями та закликають інших містян піклуватися про своє здоров'я. На відео учасники акції тестуються як в медичних закладах, так і самостійно вдома завдяки оральним тестам. Результат дізнаються вже через 20 хвилин. Безкоштовні тести можна замовити в благодійній організації «100% життя». Ми всі живі люди і ми контактуємо з такими закладами, як там манікюрні салони, стоматологічні клініки, можливо, якісь інші там оперативні втручання. Звичайно, всі інструменти оброблюються, але, як то кажуть, знаєте, береженого Бог береже. Як так само, як пройти рентген раз на рік для діагностики туберкульозу, для виключення туберкульозу, так само ми рекомендуємо всім пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. Це все безболісно, це все результативно, швидко. Піклуйтеся про своє здоров'я. А вам слабо? Вітамінну суміш для покращення імунітету готують бійцям на схід волонтери та небайдужі жителі Кропивницького. Аби її приготувати, збираються кожні вихідні у громадському просторі Кропхаб. Таку допомогу військовим відправляють вже 5 років поспіль, із чого готують вітамінні коктейлі. Ірина Вернигора бачила. Суміш складається з меду, лимону та імбиру. Її готують кожної весни та осені, розповідає волонтерка Інна Колпак. Тоді, коли імунна система наша починає давати збої, для того, щоб її зміцнити і бути здоровими,
щоб були захищені хоча б своїм організмом для того, щоб можна було виконувати завдання, які перед ними стоять на війні. Вперше до благодійності долучились учасники міського реаліті-шоу «Хочу тут жити». Це те, що потрібно робити кожній людині, яка себе позиціонує як громадянин країни, бо допомагати, ну, як для мене, це основне те, що робить людину людиною. Ми сподіваємося, що нашим прикладом ми покажемо людям, що до цього треба долучатися, що це реально дуже класно. Це об'єднує. Для медової суміші мають 25 літрів меду, 13 кілограмів лимону і 3 кілограми імбиру. Інгредієнти приносять небайдужі жителі міста. Тижні два тому кинули клич, люди нам принесли багато меду, і ми намагаємося його переробити, хлопцям відправити. І вже, ну, вже, мабуть, 4 відправки в нас було. Десь близько 55 літрів суміші ми відправили вже на війну. Готовий продукт розливають у баночки. Ми, думаю, робимо отак, а це вже перекручений лимон і імбир буде. Ну, тому якось на літр меду десь ми робимо штуки 3-4 лимони і, ну, навіть, грам 200-300 імбирю. Ну, ми намагаємося зробити трошки кріпчіший такий його, щоб більше ще і був ефект зігрівання. От, бо хлопці, коли п'ють, так і гріються. Крім цього, волонтери ще готують калину з цукром та горішки з медом. Близько 30 літрів медової імбирної суміші та 10 літрів калини приготували та відправили в Авдіївку. Валентина Шаповал, Ірина Вернигора, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Попри карантин, на головній площі Кропивницького таки встановлять новорічну ялинку. Однак святкового відкриття не буде, як і новорічного містечка та фотозони. Це зменшить ризики інфікування людей, зазначила начальниця управління культури міськради Анна Назарець. Аби додати місто святковості, наразі управління закуповує нові іграшки для ялинки та новорічні гірлянди, аби прикрасити площу. На це планують витратити понад 200 тисяч гривень. Встановлювати новорічну красуню розпочнуть уже завтра. Ми зазвичай починали 7-10 грудня. Цього року, зважаючи на те, що, ну, сьогодні 1 грудня, да, ідуть і вихідні. Субота, неділя ми не можемо працювати, так? Тобто вже збільшується кількість встановлення, ну, терміни встановлення ялинки. Тому вирішили, плюс не знаємо, яку погоду нам принесе природа. Тому вирішили ось так розпочати потихеньку. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Валентиною Шаповал, тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 2 грудня переважатиме хмарна погода, місцями невеликі опади. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Кропивницькому температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Перший день зими здивував нас плюсовою і не надто зимовою температурою. Однак синоптики обіцяють, що без снігу на Новий рік ми не залишимось. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».